Сучасні мистецькі твори з каменю, металу і гіпсу експонуються у Тернополі. Роботи відібрали у рамках першого конкурсу скульптур та арт-об'єктів, який організувала галерея «Бункер Муз». Далі у сюжеті Ірини Демчук. Цей конкурс тривав упродовж 2 тижнів. Свої проекти надіслали 20 авторів з Києва, Харкова, Червонограда, Львова і Тернополя. В електронному вигляді вони надавали інформацію про себе, фотографії своїх робіт і їх концепції. Кращі з творів представлено на виставці. Ми відбирали їх не тільки по тому, по майстерності, а й по тому, як вони вписуються в концепцію нашого закладу також. Тобто, і нам сподобалося поєднання різних матеріалів, звичайно, що технічний рівень робіт, ну і автори самі є по собі цікавими. Переможцями конкурсу стали роботи львівських митців – лісовики Олега Філевича та українка Максима Кулика. Заохочення також отримав тернопільський автор Олег Семців за роботу «Останній шанс», яка має більш філософський характер, аніж естетичний, і порушує соціальну та екологічну проблематику. Цікаво, що автор зробив скульптуру з пивних кришечок. Загалом я перепробував в різних масштабах працювати, починав з маленьких масштабів, мікроскульптура. Ось, але коли трошки, скажімо так, побував в художній тусовці, зрозумів, що от на виставки, на якісь конкурси оглядові потрібно робити щось масштабне, велике, щоб його було видно. І, скажімо, десь років 2-3 от я почав вже переходити на більший масштаб. Ну і загалом оця скульптура, скажімо, представлена в цьому конкурсі моя, вона вже мала десь такі габарити, як пів на пів метра. Натхнення для другого переможця конкурсу Олега Філевича стала природа. Молодого львівського митця Максима Кулика на створення композиції «Українка» надихнула традиційна лялька-мотанка. Це 2 гіпсові голови, пофарбовані у чорний колір. Його скульптура увібрала в себе символічність та традиційність культури предків, відобразившись у жіночій формі та образі «Українки». Композиція «Українки» – це така алюзія на ляльки-мотанки, тобто такий символ жіночності і українства. Водночас вони виконані з гіпсу, такі 2 дуже стильні роботи. І композиція «Лісовики» від Олега Філевича, вона синтезує камінь і залізо в собі. І автор звертає увагу на те, що в лісі, якби ми не краєм ока можемо помітити рух, і це, мов би, такі живі істоти, оживає природа. І ось тут він показує в цих 3 роботах їхній рух, їхнє спілкування, та як вони там за ручки тримаються і передають енергію одне одному. У Тернополі мистецькі роботи експонуватимуться протягом 3 місяців, потім арт-об'єкти повернуть авторам. Організатори також зазначають, що такий конкурс у нашому місті будуть проводити і надалі.